Добрий вечір, Славутич. У нас сьогодні незвичний гості. Крім мера, якого ви вже зараз бачите, у нас є депутат Верховної Ради Ольга Василевська-Смаглюк. Депутат Верховної Ради у маленькій студії Славутича. Ольга Михайловна, ви пам'ятаєте, ми з вами вже зустрічались, коли ви були кандидатом депутата Верховної Ради. Це було 2019 рік. А от як з вашої точки зору змінився місто Славутич, маленьке місто Славутич? Тоді ви були ще не депутат, але вже бачили місто, а зараз ви, ну, з точки зору депутата, можете оцінити Славутич. Зараз я в Славутич приїжджаю дуже часто. І ви знаєте, коли дитину бачиш часто, не бачиш, як вона зростає. Але з того, що можна побачити неозброєним оком, до війни в нас були величезні проекти великого будівництва під патронатом президента України. Це і басейн, це і школа. Під час війни, звісно, Славутич, як і багато інших міст, став сильніший. І чим я горджуся, це епізодом, коли славутичани вийшли на захист свого міста. Славутич – це Україна. Тоді, на жаль, ми втратили декількох людей, славутичан. І досі дуже багато хто знаходиться в полоні з нацгвардійців, але і суттєву частину нацгвардійців нам вдалося визволити. Нині, гуляючи містом, я впевнена в тому, що у нас є з Юрієм Кириличем здобутки у вигляді безпеки дітей, це укриття в школах і садочках. Це дуже важливо для мене. І ми зробили 10 укриттів з ЮНІСЕФ, і одне з них було в садочках. Ну, одне з кращих, найкращих, мабуть, в Україні укриття от рядом з нами, Калинка. Так, Калинка для мене це гордість. І, власне, почалися перспективи нові. Це і все-таки більша прихильність уряду до створення спеціальної економічної зони в Славутичі для того, щоб зберегти і примножити. Повернення до спеціальної економічної зони, так? Можливо, повернення, можливо, в якомусь новому вигляді. От. І, власне, логістика по ЧАЕС змінилася, вона утруднена. Це ми поговоримо ще окремо. Але загалом я вдячна Славутичу за стійкість. Тобто не можна сказати, що прийшли якісь кардинальні зміни, да? Але стійкість в нашому час буремний – це вже досягнення. Час буремний, дійсно, хто мог думати про це, що в 19-му році, що в нас буде війна з Росією. І ось про логістику, так змінилась логістика, що ми зараз, працівники ЧАЕС, їздять досить складними путями. От ваша допомога в цьому була, наскільки я розумію. Ще будуть зміни якісь з вашої точки зору, щоб якось краще було працівникам Чорнобильської атомної станції доїжджати до своїх робочих місць? Бо що моста поки що ж немає. І не буде, мабуть, в ближайший час. Міст – складне питання. Ви знаєте, як люди ставляться до мостів? Так, я намікаю до нового моста. Я розумію. Але ми маємо з вами розуміти, що зараз більшість коштів має бути направлена на армію. На перших порах, коли після деокупації Славутича допомагав Енергоатом нам трошки з тим, щоб переправляти працівників, але особливо зараз потрібно звернути увагу на інфраструктуру в самій Чорнобильській атомній електростанції, в ДАЗВі, для того, щоб люди могли працювати позмінно, це декілька тижнів, потім повертатися додому. Але основне питання, що ми ще пропрацювали, це з Укрзалізницею, щоб були нові гарні сучасні потяги, які можуть доставляти людей в столицю і вже зі столиці на ЧАЕС. Ви і зараз співпрацюєте з НЕЯКом. Ми ж сьогодні приїхали теж не одна. Не будемо казати славутичанам, що ми случайно вас знайшли у Славутичі. Ви сьогодні разом з президентом НЕЯК. Для чого? Що ви робили з ним? Насправді хочеться сказати, перш за все, добрі слова на адресу НЕК «Енергоатом» і президента Петра Котіна, тому що з перших днів війни особливо допомогу у вигляді оснащення наших військових і допомогу гуманітарну, яку надавав «Енергоатом», направлялася в Славутич після того, як енергодарівці переїхали в Славутич, були відремонтовані приміщення для їхнього життя гідного в цих умовах, які є. І Петро Борисович декілька тижнів назад подзвонив мені і каже, в нас є допомога від Камеко. Це канадська компанія, яка переробляє українське ядерне паливо.
І, власне, він каже, а куди, як розпорядитися допомогою? Я кажу, ну, моя думка, це Славутич, це наші діти, які приїхали з Енергодара, і талановиті діти. І сюди ж до вас, в Славутич, приїхало одне з найкращих дитячих будинків сімейного типу, які мешкають в Іванкові, ДБС та Бородуліни, які також сьогодні отримали цю допомогу від Камеко. Взагалі наша співпраця з енергоатором, вона дуже плідна, і починаючи від допомоги, знову ж таки, армії, гуманітарної допомоги, зараз ми залучаємо Українське ядерне товариство, гроші виділяє енергоатом на побудову модульних укриттів в Іванківській громаді, там їх особливо гостро не вистачає, і енергоатом завжди приходить на допомогу. Ви знаєте, дуже дефіцит цієї співпраці відчувався в 19-му, 20-му, 21-му роках. І ми маємо з вами розуміти, що тоді, можливо, не так гостро потребували ми цієї допомоги. Але Енергоатом – це компанія, яка переробляє на території ДАЗВу ядерне паливо, відпрацьоване, ховає його, скажімо так. І вони мають відчувати, що в них є ще й соціальна відповідальність, вона є. Що стосується глобальної співпраці, то є діючий закон про соціально-економічний розвиток територій навколо централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, де 10% від вартості будівництва має йти на Славутич, Іванків і Полісся. Знову-таки, дуже важко ця співпраця йшла минулі роки, але завдяки добрій волі Петра Котіна і наших численних перемовин з ним, гроші знову поступають. Вони розподіляються між трьома громадами, і вже 20 мільйонів є на рахунку Київської обласної адміністрації. Тут можу сказати, що, на жаль, дуже повільно освоюються ці кошти, тому що багато чого залежить від Департаменту регіонального розвитку Київської обласної адміністрації. Вкрай важко йдеться співпраця, і ці 20 мільйонів, окрім 2 мільйонів з чимось, на кладовище в Славутичі, поки що не освоєні. Тому будемо думати, як прискорити цю співпрацю, тому що ще близько 270 мільйонів гривень потрібно буде освоїти, і, власне, Петро Борисович і Енергоатом згодні їх перерахувати. Але поки що Київська обласна адміністрація не готова їх прийняти. А навіщо нам такий посередник, Юрій Кирилович? Може, не треба було такого посередника обирати? Ну, щодо посередника... Я розумію, що це не ви обираєте. Це трошки політичне питання, в тому числі. Зрозуміло, що нам би дуже хотілося, щоб цього посередника, мабуть, не було, але законом чітко визначено, що Київська обласна державна адміністрація визначає перелік проєктів. От я вважаю, що їх функція на цьому і має і залишатися. Але сьогодні модель така. Модель саме така, і тут... Вони не тільки перелік, але ще й замовник виходить. Вони замовник робіт, звичайно. Ми розробляємо проекти, вони їх затверджують в переліку і фінансують через ці кошти на Енергоатому, але проблемки є, і сподіваюся, що ми їх подолаємо. Трошки б хотів повернутися до логістики. Тут абсолютно права Ольга Михайлівна. Ми найближчі роки не змінимо логістику в Чорнобильську зону. І питання ж не тільки в мостах. Питання в тому, що це транзит через Білорусь. Так. Ось, ми ж з нею про новий міст розмовляємо. А новий міст декілька кілометрів через Дніпро, то мені здається, швидше Білорусь стане проєвропейською, ніж ми побудуємо цей міст. Я даю їм шанс. Ми ж хочемо все-таки жити з нормальними сусідами. Ну, хочеться нормальних сусідів. Ми їх не змінимо. Територію не змінимо. Ось вона буде, ця Білорусь, буде Росія. Чому ми не змінимо територію? Ага, а ну-ка, скандал. Скандал. Скандал в студії. Ні, не буде скандалу в студії. Бо я вважаю, що ми європейська країна, ми маємо відстояти свої кордони і трансформувати суспільство. Да, ця країна має змінитись. Сусідня біля нас. І одна, і інша. І ми маємо все для цього зробити, щоб вони змінились. Але ми точно не
засікаємо на їх території. Ну, точно ж не засікаємо. Це поки що. Це ми не засікаємо, а є країна, яка засікає на їх територію. Росія. Вони вже окуповані Росією. Ну, так, да, вони вже майже. І до НЕКу хочу повернутися, також сказати ці слова подяки. Так, як ми співпрацюємо завдяки Ользі Михайлівні з НЕКом в цей період, зараз, ну, такої співпраці не було точно. Не було точно, от, коли ми кажемо, що немає завжди тільки чорного. Да? Завжди в чорному є щось біле або хоча б сіре. Ця війна продемонструвала нам, хто справжні партнери, хто справжні надійні друзі, хто ні. Коли нам було не так важко, НЕК займався своєю справою, вирішував свої проблеми. Коли стало важко, вони проявили себе дуже активно. Тому це справді крута співпраця. І сьогоднішній захід, ну, ви уявляєте, президент НЕК «Енергоатом», найбільшої компанії, яка генерує енергію в Україні, приїхав в Славутич вручити рюкзачки дітям. І він більше провів часу з дітьми, ніж конференція була чим на нараді з Арсом. Да, це, абсолютно з цим погоджуюсь. Це ж про пріоритети, це про важливість. Це не дивно. Я вважаю, що будь-яка компанія державна, українська, має бути орієнтована на соціальне орієнтування мати. І... Ну, не всі компанії так вважають, депутат Верховної Ради. Ви знаєте, в мене було достатньо часу упевнити Петра Борисовича і менеджмент «Енергоатому», що це важливо не тільки для нас, але й для них. Ще велику потужну допомогу надає «Укргідроенерго». Не можу сказати це про «Нафтогаз», але ми попрацюємо і над цим. Це завдання від славучан для депутата Верховної Ради. І ще одна така болюча тема для військових, які у нас зараз у полоні. Питання для мера – це майже кожна друга-третя зустріч. Питання до вас, що ви робите і наскільки ще можливо, що військові повернуться до Славутича? Питання важке. Так. Я розумію, що краще тишина. Це питання, яке краще в тишині вирішувати. Але все, що ви щось робите... Я точно роблю, і роблю багато, не все можу розповісти. Я взаємодію із нині діючим міністром оборони, який відіграв важливу роль у поверненні більше 30 людей, які повернулися, наших нацгвардійців Славутича. Він відіграв потужну роль. І ми продовжуємо з ним роботу над тим, щоб повернути інших. Ми також виходимо на міжнародний рівень. І зараз за допомогою нашого надзвичайно повноважного посла в Болгарії ми зняли без допомоги ролик про наших полонених і цивільних, і військових, всіх по Київщині. От, і минулого тижня на конференції з безпеки, яка була проведена в Болгарії, в Софії, і організована з посольством Сполучених Штатів, показали цей ролик для того, щоб привернути увагу. Він далі, цей ролик, поїде по іншим посольствам і іншим заходам, і він буде демонструватися на всіх мовах. Це те, що ми робимо на, скажімо так, особистих зв'язках, так? От, всі зустрічі, які потрібні було в координаційному штабі, ми зробили. Окрім цього, я брала безпосередньо активну участь в розробці двох постанов, точніше, в одній постанові, бо одна, друга засекречена, вона ДСК, я її не бачила. Є постанова, яка стосується і цивільних полонених, і змін до постанови для військовополонених. Вона дуже важлива з точки зору координації, систематизації, відкриття кабінету полоненого для того, щоб там можна було вносити дані, щоб можна було швидше зв'язатися. І є закрита взаємодія з антитерористичним центром Служби безпеки України і представниками Служби безпеки в координаційному штабі, які беруть безпосередню участь ручками в обмінах. Але ви знаєте, що обміни наразі припинені через багато факторів, які не залежать від України напряму. Це міжнародна кон'юнктура, і в нас стосується зернового коридору і багатьох інших питань Туреччини. Тому зараз є в нас напрацювання з країнами-посередниками. Ми сподіваємося, що країнами-посередниками будуть не тільки арабські країни деякі, які допомогли нам звільнити декількох дітей з Росії і повернути їх на територію України, а і Болгарія, Італія. Ми зараз працюємо над тим, щоб було якомога більше країн-посередників, які б займалися дорослими полоненими, військовими і цивільними. Наразі це все, що я можу повідомити. Дякую.
Новий рік, скоро 2024, як я не знаю, звертався до вас мер міста за допомогою з бюджетом Славутича чи ні. Ну, я раз зараз запитаю, а може він соромиться? Чи... Я можу дати такий вступ до цього питання. Ми з цим працюємо щороку. Бюджетний процес – це такий цікавий процес з точки зору його прийняття в Верховній Раді. Завжди виникають пропозиції щось змінити, змінити розподіл податків, зменшити видатки. Здається, що у громад дуже багато грошей. Тому Ольга Михайлівна цей процес з нами проходить не перший рік, і цей рік не виняток. Звичайно, у нас питання дотації, звичайно, у нас питання тепер військового ПДФО, але тут не буду ваш хліб забирати. Розкажіть зсередини, тому що ми звертались. Ми точно звертались. А тут цікаво, то військове ПДФО, це цікаво. Ви на якої стороні? На стороні країни чи на стороні місцевих бюджетів? Місцеві бюджети – це є частина нашої країни. Я розумію, але України і місцевих бюджетів – декілька різні точки зору. Почнімо з ПДФО, мабуть. Так, коли військова частина поїхала з Славутича, Юрій Кирилович поставив мене до відома і забрав гроші. Я звернулася до тоді новопризначеного командувача Нацгвардії Олександра Сергійовича Півненка, який за півгодини відповів мені, я їду в Славутич дивитись на цю ситуацію. Ми приймали Півненка, я пам'ятаю, ввечері. Я бачив тільки фотографії. Це така була таємна поїздка. Це була дуже раптова поїздка. Я сама не очікувала, що командувач Нацгвардії, щойно призначений президентом, одразу приїде. І він дійсно приїхав, і це людина слова. Він сказав, я поверну військову частину, він її повернув, за що йому величезна вдячність. Треба ще повернути 50 мільйонів, які були заплачені військовою частиною в Вишгород, так? Чи? Цифри різняться, якісь мільйони там якісь є, там ніхто мільйони, не признається, які, але ми за них боремося. Да, ми за них боремося, але наразі військова частина платить ПДФО в місто Герой Славутич. Для мене це цінно, я думаю, що це велика підтримка для міста до кінця року. Наступного року, я думаю, ПДФО уже не буде, але ми звернулися, я подала відповідні правки в проєкт державного бюджету на 2024 рік для надання Славутичу додаткової дотації у розмірі 55 мільйонів гривень. Враховано наразі 30 мільйонів гривень для Славутича, стандартна дотація, і ще 25 ми будемо просити за результатами початку 2024 року. Нам цього хватить? Правка врахована. Грошей ніколи не буває достатньо. Ні, я запитую. Зараз ви вдвоєм можете підтримати другого чи опровергнути? Ну, дотація – це окрема історія кожного бюджетного процесу. Ми кожен рік кажемо збільшити дотацію. Ця дотація пов'язана з достроковим зняттям з експлуатації Чорнобильської АЕС. Ще з тих часів нам гарантували утримання нашої інфраструктури міста в повному обсязі за рахунок державних коштів. Зрозуміло, що кожен рік витрати на утримання інфраструктури збільшуються. Елементарно збільшується вартість енергоносіїв. Якщо для населення тарифи на тепло, воду останній рік, електроенергію, ну тільки в цьому році зміни відбулись, залишаються сталими, то для комунальних підприємств і бюджету ці витрати постійно зростають. Сьогодні ми електроенергію купуємо там до 7 гривень кіловат. Якщо в домогосподарствах 2,68, то для утримання інфраструктури до 7 гривень за кіловат в рази більше. Тому витрати зростають. Ми кажемо, дотація має зростати, а вона залишається сталою багато-багато років. От там збільшилась з 10 до 30. І все, стоїть, вона стоїть. Тепер ми з Ольгою Михайлівною намагаємось збільшити її. Ну, просимо 85, але хоча б 55, щоб вийти на більш-менш нормальний рівень. І цей процес непростий. Тут точно практично все залежить від депутатів, від народних депутатів. І Ольга Михайлівна дуже активна в цьому процесі. Ми будемо тримати кулачки за неї, щоб там в бюджеті все вдалося. Але разом з тим є розуміння Мінфіну. Вони хоч погоджуються з тим, що її треба збільшувати, що вона справді вже не відповідає
нинішнім вимогам. А з іншого боку, в країні війна. Да? Я, вибачте, що я не даю сказати слово, бо для мене це болюче. Да? І ми працюємо в тандемі, дуже активно працюємо, даємо там розрахунки, переконуємо, находимо в Мінфін, каже, це мій Славутич, треба підтримати. Вони кажуть, дивіться, скільки в них грошей, ми все бачимо, в них багато грошей. У нас багато грошей, бо в нас багато закладів, ми маємо їх утримувати, вони нам гарантували. І це не просто. Це не просто переконати державу в тому, що вона має виконати свої зобов'язання 2000 року, по суті. Да? Тобто ми кажемо про зняття з експлуатації з 2000 року. А сьогодні 23 роки минуло. І треба тримати в тонусі, щоб про нас не забували. Тому робота непроста. І вам не просто. Я додам перцю. Особливо непросто відстоювати інтереси Славутича, ЧАЕС і Державного агентства з управління зоною відчуження, коли є помічники у вигляді фракції Євросолідарності в залі, які під час першого читання поставили під сумнів усі поправки, починаючи від фінансування ЧАЕС, закінчуючи фінансуванням Славутича. Це було для мене дивно, тому що представники Євросолідарності є у всіх і в нас містах, теж. Да, і в нас теж. І у всіх підприємствах, але, на жаль, чомусь вони не всі поважають Славутич, я так розумію. Не всі поважають один одного. Один одного. Зрозумів. Так, у нас є ще таке питання. Ну, у нас є проблеми, я так знаю, з грошами на Чорнобильській атомній станції. Там є заборгованості, там постійно не вистачає грошей, люди виходять в відпустки. Це питання для вас знайоме, так? Да? Дивіться, окрім бюджету 24-го року, ми ще вносили поправки в бюджет 23-го року. І в 23-му році ми за допомогою Мінфіну, спільно із Юрієм Крилочем і Сергій Васильович Калашник до мене звертався, про фінансування додаткове на ЧАЕС до кінця цього року. Так я вдячна Міністерству фінансів за те, що вони почули, що дійсно є таке питання по дофінансуванню Чорнобильської атомної електростанції. Я нагадаю, що вони нам закривають історію з тим, що вони захоронюють паливо з використане вже ядерне. І нам потрібно забезпечити там нормальні зарплати і електроенергію. Тому в обсязі 30 мільйонів гривень моя правка пройшла, і ЧАЕС вже оголосив тендер навіть на постачання до кінця року електроенергії. Користуючись нагодою, передаю привіт топ-менеджменту Державного агентства з управління зоною відчуження. Слідкуємо за всіми тендерами. Якщо ці гроші підуть не туди, куди ви їх просили, то будемо звертатися в правоохоронні органи. Тому що кров'ю, коли я ходжу, добиваюсь того, щоб ЧАЕС був забезпечений. А з іншого боку, я бачу тут декілька корупційних ризиків. І я би хотіла, щоб наші правоохоронні органи слідкували, щоб ці гроші йшли дійсно на зарплати, на те, щоб люди не сиділи в вимушених відпустках. Тому що це гроші для людей, які працюють на ЧАЕС, а не для якоїсь комерційної структури, які щось там цікаво. Ну так, да, там був у нас якийсь скандал на Чорнобильській атомній станції, чи депутат Верховної Ради цього не знає. У нас відбулася зміна керівництва на Чорнобильській атомній електростанції. Не всі цим задоволені, але разом з тим ми бачимо результат, якщо відверто. І тут слід зазначити, що Оля Михайлівна трошки розпорошує свою заслугу в цих 30 мільйонах на нас з адміністрації ЧАЕС. Все, що ми зробили, це написали листа і ЧАЕС нам дали розрахунки, скільки треба грошей. Бо всю іншу роботу провела Ольга Михайлівна, і це відчувається в цій емоції. Я кров'ю вибила ці гроші, якщо там їх вкрадуть, не приведе Господь, я контролюю. І це справді так, тому що в воюючій країні в кінці року бюджетно знайти ще 30 мільйонів на ЧАЕС було непросто. Було непросто. Ми завжди маємо проблему з фінансуванням пільгових пенсій, дострокового виходу на пенсію. ЧАЕС має компенсувати пенсійному фонду ці витрати. І завжди цих грошей не вистачає. Тому ці 30 мільйонів точно не зайві, вони точно необхідні. І врешті-решт це дасть можливість людям не йти в відпустку за свій рахунок. Що ми спостерігали, і коли ми кажемо про зміну керівництва, ми бачимо сьогодні результат. Давайте дамо їм попрацювати. Хоча зрозуміло, що треба враховувати всі думки, і безпекову складову, і фаховість. Все це має бути, ліцензування, перевезення палива,
викликів чимало на ЧАЕС, але і персонал має бути забезпечений. Я розумію, але ви ж займаєтеся щось економічною безпекою. Невже зараз хтось на публічних закупівлях питається заробити гроші? Заробити у війну гроші, це не тільки тюрма, я так розумію, це розстріл повинен бути. Згодний президент Зеленський сказав, що це має бути діяння на рівні державної зради. Це державна зрада. Повернусь до 24-го року, по ЧАЕС і по ДАЗВу було враховано ще дві мої правки, які дозволяють забезпечити зарплатами в повному обсязі ЧАЕС і ДАЗ на наступний рік. Тому хто працює там, якщо це буде не так, дайте знати, пишіть мені, будемо вирішувати ці питання. Тому що коли пишуть листи, дають одні обіцянки, по факту у нас виходить інше, я б хотіла, щоб люди відчували, що вони працюють і дійсно працювали. Я за те, щоб це було ефективно використані кошти. Що стосується загалом, питання економічної безпеки надзвичайно складне. З одного боку, бізнес жаліється на те, що правоохоронні органи постійно перевіряють. Це завжди може бути викликано і зловживанням для того, щоб якийсь бізнес образити чи десь заробити. Я маю на увазі бюро економічної безпеки, податкову, митну службу. Там не все ідеально, і ми зараз готуємо проекти по перезапуску цих служб. Але з іншого боку, бачу бажання, знаєте, як в останній день щось десь вкрасти. Війна закінчиться ті грошові потоки, які йдуть зараз в Україні. Але я нагадаю, що кожна 70 копійок з гривні – це запозичені кошти, кошти, які нам надані міжнародними партнерами. Ми не маємо права на них зазіхати. Тому, власне, минулого тижня був прийнятий законопроект про довічний статус публічних осіб. Цей статус публічних осіб мають, починаючи всі від президента, керівника офісу президента, прем'єр-міністра. 300-400 чоловік десь прибуде. Набагато більше. Да, це починаючи від президента, закінчуючи там народними депутатами, послами і керівниками державних підприємств. І це статус пожиттєвий, тобто всі особи, які займають чи займали ключові посади в цій країні, будуть мати посилений фінансовий контроль. Ви в це вірите? Я в цьому впевнена. Впевнений, да. Тому що цей закон вже діяв. Ми його імплементували в 2020 році. Да, він, може, і діяв, але він діяв якось так виборочно, скажімо так. Це для мене це така велике питання. Дякую. Ну, практично на всі питання ви відповіли. А ви ще знаєте, що міський голова, мабуть, єдиний міський голова в Україні, кожну неділю відповідає на питання словотичан. От це цікаво, наверное, вам буде. От кожну неділю він приходить на телебачення. У мене є від словотичан 10-15 запитань, і він відповідає. Є такі взагалі міські голови ще десь? Такі, що відповідає на запитання? Да. А точно відповідає на запитання, а не про щось інше? Ні. Ну, різне буває. Насправді Юрій Кирилович абсолютно відкритий, комфортний для співпраці народного депутата, очільник міста. Мені завжди приємно, чітко ми спілкуємося. Я думаю, що Юрія Кириловича до мене теж претензій немає. От, а відкритість мера до гострих запитань говорить про те, що тут порядок в місті. Є про що розповісти, розумієте? Ну, є диванні спостерігачі, які кажуть, що це не все так, але ж коли кожну неділю відповідати, це я вам скажу, це точно випробую. Я вам скажу, солодичани кажуть так, відкритість, прозорість – це ще не все, що ми хочемо. Ми хочемо теплі квартири і щоб опалення включали вчасно. Ми з Ольгою Михайловною непростий шлях пройшли, щоб в цьому році газ все-таки відкрили цю засувку і пішов на нашу котельню. Пішов, сьогодні вже перші квартали будуть з теплом, перші садочки будуть з теплом. Все розпочнеться, тому що є поточні проблеми, якими будуть завжди незадоволені. Десь не відремонтований ліхтар, немає можливості демонтувати дорогу і всього цього дуже багато. Але головне, щоб в нас була співпраця на всіх рівнях. От чого ми сьогодні тут вдвох? Приїхала Ольга Михайлівна. Ольга Михайлівна, давайте підемо, відповімо на питання словотичан разом. Тому що ми справді інколи не помічаємо тої роботи, яка робиться за межами міста.
Не лише міським головою, а і справді це комфортна співпраця. Ми обговорили сьогодні там дотацію, да? Обговорили газ, обговорили Чорнобильську станцію, врешті-решт співпрацю з НАЕКС, хаятовські кошти на соціальний напрямок. А це ж така глиба роботи, що ну, ми просто не уявляємо, скільки треба енергії і сил витратити, щоб ці питання якось совувалися з мертвої позиції. Тому що навколо них ну, дуже багато тих, хто впливає, да? Тих, хто не хоче змінюватись, тих, хто хоче залишатись в сталому процесі, бо він їм вигідний. І такі речі бувають. Або просто немає уваги достатньо до маленького міста, бо воно десь там на кордоні. Ну, і все благополучно. В сусідній області маєш. Ну, фактично в сусідній області. Слава Богу, що не в сусідній країні. Бо, ну, ж таке скажете. Бо ми мали березень 22-го року. Тому треба розуміти, що наша країна має залишатися цілісною. Тому я дякую Ользі Михайлівні щиро за співпрацю в цьому ефірі. Але Вірди, ви десь бачили народного депутата, який раз на місяць приїжджає в Славутичі і веде прийом громади? До речі, да. Ну, до речі, це цікава пропозиція. Ми домовимося з народним депутатом, щоб він ну, раз в два місяці відповідав на ваше запитання. То ми будемо збирати запитання і до депутата Верховної Ради. Ви згодні? Залюбки. Хорошо, останнє запитання про газ. Хватить в країні газу, з вашої точки зору? З точки зору мера, він каже, що вроді хватає. Ну, він же ж не бачить так далеко, як ви. Я нагадаю, що я з фінансового комітету. Так, да, що стосується газу, мені газу стабільно недостатньо. В системі Нафтогазу є критичне недовидобування українського газу вже давно. Це почалося з 2014 році, тому що Нафтогаз перетворився в якийсь, знаєте, базар, вокзал, купі-продай, перепродай. Оце мені не подобається. І частину тепла, яке генерується в країні, змушено генерувати наш Енергоатом. Ви ж розумієте, що всі наші ядерні реактори, і сьогодні про це говорили на нараді за участю Котиним, вони всі задіяні. Mm-hmm. Повністю, без передиху, вони навіть ремонтуються вдвічі швидше, ніж мали би ремонтуватися в невоєнний і не в такий сутужний для країни час. Тому у Нафтогазу є багато питань, я думаю, що важко, але треба буде їх зрушувати. Дякую вам, дякую. У нас сьогодні в гостях був і мер міста, і депутат Верховної Ради. І ми вже практично домовилися, що раз в два місяці депутат Верховної Ради буде приходити на студію, відповідати на ваші запитання. Тому на сьогодні дякую, дякую нашим співрозмовникам, дякую славучанам за те, що ви нас слухали. І до зустрічі на наступної неділі. Так. З мером міста. Готуйте ваші запитання. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава!